Це Віктор Додокалов, заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Вітаю. Пане Вікторе, от всі ми є свідками того, що відбувається нині на Курщині, на території Російської Федерації. Відтак, місцевий очільник області Смірнов, нібито як, поговорив із колаборантом Балицьким, і домовилися вони, що людей, яких евакуюють з Курської області, будуть перенаправляти до Запорізької області. Такі дані з'явилися напередодні, про це він написав у соцмережах. Як ви можете прокоментувати ось загалом такі домовленості і чому саме Запорізька область, що території Російської Федерації бракує їм? Власне, Запорізька область, уточнюю, узбережжя від Бердянська до Кирилівки пропонується, тому що на узбережжі є інфраструктура готельна. Саме от питання щодо взагалі потенційної такої евакуації мешканців Курської області виглядає доволі цікавим, тому що виявляється так, що Росія окупувала Запорізьку область для того, щоб туди евакуювати своїх людей, які з території, яку, ну, не окупувала, а звільнила Україна. Так, мовить, ну, такий просто нонсенс відбувається, вірніше, прогнозується сьогодні в цій ситуації з окупаціями, що росіяни просто не можуть дати ладу взагалі тому, що у них відбувається безпосередньо на їхній території, не можуть дати ладу тим, що відбувається з їхніми людьми, і я прогнозую, що не зможуть дати ладу от цією евакуацією взагалі ні з чим, тому що свого часу вони евакуювали до Запорізької області підтопленців з Оренбургу. Згадайте, у них там річки розтікалися, да. Вони нічого так і не дали тим людям. Вони там евакуювали кілька автобусів, обіцяли їх харчування, все що завгодно, нічого не було. Як в місті без інфраструктури можна безпечно і комфортно когось розмістити? Це неможливо, тому я думаю, що це далі, аніж балачки, якась картинка не піде. Угу. Ну, і ми так розуміємо, пане Вікторе, що вакантних місць у тих самих санаторіях і пансіонатах, в тому самому Бердянську, куди збираються евакуйованих переселяти, їх безмір, тому що, власне, курортний сезон провалений, і ніхто із туристів не заселився в ці санаторії і пансіонати, тож можна евакуйованих переміщати. Звісно. Ну, згадаємо, що у нас тільки 20 закладів санаторного, ну, закладів готельної, так би мовити, сфери було відкрито, тобто отримали дозвіл від окупантських так званих комісій, які займалися цими підготовкою, дозволами до роботи на сезон курортний. Тільки 20. Тобто це просто такий мізер, що зрозуміло, що там законсервованого і порожньої нерухомості, яка є курортною, просто неймовірна кількість. І зрозуміло, що це черговий приклад того, як окупанти просто цим розпоряджаються. Тобто вони відкрито сьогодні кажуть: приїжджайте, ми будемо розселяти в те майно, яке ми захопили чи віджали в місцевих мешканців. Звісно ж, вони ні в кого не запитали про дозвіл, звісно ж, вони ні в кого не запитали про якусь компенсацію, вони просто будуть фізично займати планують фізично займати в чергову якусь чиюсь нерухомість, яка має конкретного власника. І цей власник нічого з цього не отримає, тому що, ну, вони просто використовують територію як споживачі за своєю метою. Тому, ну, на жаль, весь цинізм окупації, весь цинізм Росії проявляється навіть в таких ніби благородних їхніх акціях. Але насправді це є піратство. Зрозуміло, пане Вікторе. От також іще одна тема, яку хочеться обговорити, це безперечно початок навчального року, і днями буквально з'являлася інформація, що так звані депутати там окупаційної місцевої влади, вони проводили інспекції по школах, шукали книжки, намагалися там вилучати, які позалишалися, і зрозуміло, що натомість, напевно, будуть якісь свої надсилати з території Росії для того, щоб вести далі російську історію і інші предмети, щоб таким чином впливати на найменше населення регіону. Що нині з цим, з підготовкою до навчального року, як діють, що роблять?
Власне, один з таких моментів, які я визначу з ключових, це те, що окупанти анонсували нові підручники по певних предметах, причому по тих предметах, які саме спрямовані на, так би мовити, на патріотичне виховання. Зрозуміло, що на пропаганду серед дітей та молоді, і нові наративи, які вони хочуть доносити до дітей, до молоді, прямо, ну, найбільш вірогідно, що будуть прямо пов'язані із, власне, окупацією і з анексією російської України, української території Росією, із тим, що вони героїзують своїх так званих цих учасників СВО і так далі. Тобто вони сьогодні окремо фокусують свою увагу у світі, в освіті, саме на те, щоб перевзувати свідомість дітей. Крім того, оця от боротьба дійсно із книжками, вона не завершилася. Вони там дуже серйозно воюють із книжками українською мовою, із книжками, які мають історію саме України або світову. І, ну, один з маркерів – це Друга світова війна. Якщо вона називається в літературі Друга світова, вона не підходить, тому що в них Велика Отечественна. Вони не визнають цього. І загалом навчання, яке було, тобто два навчальних роки, які були в окупації, вони були просякнуті пропагандою на, ну, майже на 100%. Я думаю, що окупанти однозначно планують сьогодні навчання, на новий навчальний рік, просякати пропагандою вже на 100%, зважаючи на те, як вони організовують ці заходи для молоді, для юнацтва, для студентства, зважаючи на їхню активність в цьому напрямку, вони будуть шкільну і не тільки шкільну освіту продовжувати використовувати як інструмент промивки мізків дітям. Вони хочуть виростити нове своє військо, таке як на Росії, яке буде вірити, яке буде за них хотіти воювати, але сподіваюся, їм цього не вдасться.